Ну, найперше, звичайно, що ключовим питанням сьогоднішнього порядку денного є перше, це початок виключення депутатів-колаборантів, таких як Ігоря Васильковського зі «Слуги народу» та Рабіновича з ОПЗЖ, оскільки вони наказом позбавлені громадянства. І друге питання ключове для нас – це питання державного бюджету. Державний бюджет все ж таки сьогодні є проголосований. Звичайно, що левова частка пішла на оборону, однак я переконана, що його можна було зробити набагато кращим, тому що для мене є неприпустимим виділення коштів в сумі більше 800 мільйонів гривень на фінансування політичних партій і більше 2 мільярдів на інформаційну політику. Але загалом це два ключових питання, які сьогодні практично об'єднали зал. Пані Оксано, як пройшов сьогоднішній день, які з ухвалених рішень ви виділяєте? Найперше хочу сказати, що нарешті ми повернулися обличчям до репресованих. Перше читання пройшло, це означатиме, що ті люди, які свого часу постраждали від радянської влади на початку становлення незалежності і перед тим, вони зможуть отримати доплати 200% до своїх пенсій. Це ключове. Друге питання, яке сьогодні важливе було в сесійній залі, це питання мобілізації. Хто підлягає відтермінуванню, хто не підлягає. І була правка, яка була внесена на жаль, вона не отримала підтримки. Це стосується студентів, які на перші дні війни пішли, записалися в добровольчі загони ТРО. Сьогодні, наприклад, вони не можуть повернутися на свої навчання і фактично втрачають свої місця в університетах. На жаль, ця правка не пройшла, але ми сьогодні зареєстрували це окремим законом. І все ж таки би дуже хотіли, якщо в нас є закон, який дозволяє студентам завершити своє перше навчання, щоб вони змогли сьогодні, вони вже служать більше 8 місяців, щоб вони змогли повернутися і навчатися. Сподіваюся, цей закон буде підтриманий. Оксана, а в цілому, як оцінюєте результати цих двох днів? Наскільки ефективною була Верховна Рада? Я хочу, щоб Верховна Рада продовжувала далі ефективно працювати і з кожним новим засіданням забирала ті повноваження, які ми віддали на початку Кабінету міністрів, щоб не було ручного управління, щоб був контроль, щоб ми повернули години запитань до уряду, для того, щоб влада відчувала контроль, парламент має цей контроль здійснювати не тільки на словах, а на фактах і на діях. В рекордні строки ухвалений бюджет. Коротко, які ваші враження від цього процесу? Коротко, проголосувала так, хоча якщо б не війна, проголосувала би ні.